До початку Великої війни він жив у Краматорську. Понад 5 років працював звукорежисером та готував шоколад під власною маркою. Повномасштабне вторгнення змусило Олексія залишити все своє затишне та спокійне життя – дім, друзів та роботу. Переїхав у Дніпро. Тут і створив власний бізнес – гітари на замовлення. Звідки прилетіла муза? Історія, яка мотивує та надихає, розповість Ксенія Симоненко. Олексію не довелось довго думати, чим зайнятися на новому місці. Спочатку він вирішив змайструвати електрогітару для себе. Спробував і все вийшло, а потім і з'явилось перше замовлення. Друг хотів свою гітару, ну, щоб на замовлення йому зробив. Ось, і, ну, воно, по суті, в мене вже було замовлення. І я кажу, давай я тобі зроблю. Потім я оголошення дав, що виготовляю гітари. Там ще один знайомий замовив, і так от потрохи. Проте знайомі швидко закінчились. І ось прийшло перше замовлення від незнайомця з інтернету. Це там був хлопець, він не знав, чого він хоче. Тобто він, це був перший його інструмент на замовлення. І є такі люди, коли ти можеш сам додати, що ти хочеш, а тобі хочеться, ну, геть усе, це визиває складнощі, бо а хочеться і так, і оце, а що краще, оце і оце. І він дуже це так от метався. Фінал у нас був такий. Ну, він все одно був незадоволений. Під свій новий бізнес Олексій змайстрував у домі невеличку майстерню. У ній він може змайструвати електрогітару за 2 місяці. Це невеликий термін, проте і такий успіх не привід зупинятись, каже Олексій. Надалі планує пришвидшити темпи та взяти до себе працівників. Але сам від справ ні за що не відійде. Хоче власноруч добитись результату, коли мати його гітару буде престижним. Мені краще найняти людину на посаду, яка там організаційні питання буде вирішувати, а я буду тут спокійно робити, а він мені буде там звітувати, що, як там продажі йдуть, замовлення, що де, там розмовляти з цими проблемними клієнтами. Штучне виготовлення, воно більш ціниться, тобто всі хочуть, бо це не мас-маркет, тобто це престижно мати там інструмент цього виробника. Тобто я от хочу теж вийти на рівень, коли буде престижно мати там мою гітару. Тобто, щоб там була черга, щоб я мог сказати, хлопці, чекайте, я все зроблю, але прийдеться чекати. Втім, Олексій зізнається, інколи йому вкрай важко розстатися зі своїм творінням. Якщо там з замовником у нас є, співпадає смак, я так думаю, хотілося б залишити собі, вона така красива, але, ну, поїхала там до власника. Ось, ну, буває, зробив, ну, тобто там продукт, а буває прямо так, хочеться залишити її. Такого ж шаленого бажання творити і досягати вам бажають. Ксенія Симененко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».